Ну і власне, коли ми переконали, що наше квадратне рівняння з простим модулем має корені, треба їх шукати. Щось бачите за тим? Так. Корені забудовано так. Значить, знову. У нас є рівняння, яке з квадрат поставлено з А за модулом P. От, P у нас непарне просте число. От. І ми знаємо, що А в степені P мінус 1 навпіл. Це одиниця за модулом P. Бо якщо це не одиниця, то рівняння не має розв'язки. Ідея в тому, щоб взяти ось це співвідношення і довести його до стану, коли тут буде А, а тут буде А в якомусь парному степені. Тоді можна взяти корінь, тобто цю степінь розділити навколо. І все. Так? От. Але для різних P ця ідея реалізується зовсім по-різному. Так, випадок перший, найулюбленіший всіх моїх студентів, коли просте число P має форму 4K плюс 3. Тоді чому дорівнює P мінус 1 навколо? Вчислення кажуть нам, що це буде 2К плюс 1. Відповідно, умова розв'язуваності переходить у співвідношення, що А в степені 2К плюс 1 співставлено з одиницею за модулом P. Ага, кажемо ми, домножимо ліву і праву частину на число А. І маємо, що А в степені 2К плюс 2 це буде А за модулом P. Але ж тоді це є х квадрат. Бо х квадрат це А за модулом P. Ня? Ну і відповідно, х буде дорівнювати плюс-мінус А в степені К плюс P. К плюс 1 за модулом. Чому плюс-мінус? Бо і плюс підходить, і мінус підходить, а коренів потрібно 2. Ми це встановимо. Тобто, якщо у вас просте число P має ось таку форму, то корені знаходяться на майже одразу. Ну, K плюс 1 треба через P виразити і все. Тому цей випадок полюбляють усі студенти, особливо на контрольних. От. А також усі криптологи, тому що ну, найпростіша форма обчислених квадратних коренів, вона і для реалізації проста, і для аналізу проста. Да? Так, добре. І розглянемо інший випадок. Коли P дорівнює 8K плюс 5. Ну, тобто, інший випадок повинен бути 4K плюс 1. Але 4К плюс 1, в свою чергу, поділяється на два випадки. 8К плюс 1, 8К плюс 5. О. Дивимося, що тут буде. Значить, P мінус 1 навпіл буде дорівнювати 4К плюс 4. 4К плюс 2. Так? Тобто, фактично, звідси ми маємо, що А в степені 4К плюс 2 дорівнює одиниці за модулом P. Але ось погано, це парна степінь. Так? Парна степінь. От, відповідно, якщо ви домножите на А, то там буде не парна степінь, ви його на двійку не поділите. Що треба зробити? Ну, взяти звідси квадратний корінь. Так? Бо оскільки це число дорівнює одиниці, то корінь з цього числа буде дорівнювати або одиниці, або мінус одиниці. Так? От, відповідно, маємо тут перший підвипадок. Обчислюємо А в степені 2К плюс 1, і він дорівнює одиниці
За мовою пару. Ну, цей випадок точнісінько співпадає з тим, що було там. Тобто звідси маємо, що корені в нас будуть плюс-мінус А в степені К плюс 1 за модулом К. Добре. Але ж може так стати, що А в степені 2К плюс 1 буде дорівнювати мінус 1 за модулом К. Що робити? Ну, якщо ви зараз домножите на А, то у вас ліворуч буде мінус А. Воно не факт навіть, що є квадратична лишка. Так? От. І тут кажуть нам, а згадайте критерій Ойлера. Якщо вдало підібрати квадратичний лишок, то бачите, квадратичний лишок в цьому парному великому степені дає одиницю, а квадратичний лишок дає мінус одиницю. А якщо домножити мінус одиницю на мінус одиницю, подержимо одиницю, те, що нам було потрібно. Так? От. А далі ми кажемо, це ж P виду 8К плюс 5. Ну, 8К мінус 3, насправді, так? А ми пам'ятаємо, що для моделів такого виду двійка завжди є квадратичною лишком. Тобто ми кажемо, що якщо P у нас 8К плюс 5, звідси випливає, що 2 є квадратичним нулишком. А якщо 2 є квадратичним нулишком, то 2 в степені P мінус 1 навпіл, тобто 2 в степені 4К плюс 2, це буде мінус 1 за модулом. Тому якщо взяти і перемножити ці дві рівності, а ми можемо це зробити, хто нам забирає, так? То маємо, що А в степені 2К плюс 1 помножити на 2 в степені 4К плюс 2, це буде одиниця за модулом К. Так? Не впади. Відповідно, тут маємо А в непарному степені, тут якась фігня в парному степені, тут одиниця. Множимо ліву і праву частину на А. Маємо А в степені 2К плюс 2 на 2 в степені 4К плюс 2. Це буде А за модулом П. От. Ну, а це, відповідно, якщо це А, то це буде х квадрат. От. Ну, і звідси корені будуть x це буде плюс-мінус а в степені k плюс 1 на 2 в степені 2k плюс 1 за модулом. Ні, ну ти так робиш. Ні, секунду такое. Що ж це таке? Що ж це таке? От. Значить, ще раз, це не означає, що тут буде 4 корені. Алгоритм обчислення коренів за модулом 8К плюс 5 починається з того, що ви обчислюєте ось це число. А в степені 2К плюс 1. Воно приймає два значення, або плюс 1, або мінус 1. Якщо плюс 1, то корені будуть ось такі, дві штуки. Якщо мінус 1, то корені будуть ось такі, дві штуки, знову. Так? Причому, ну, двійка – це константа, яка відома заздалегідь, і оце 2 в степені 2К плюс 1, а 2К плюс 1 – це також з числа P обчислюється. Так? Це можна також обчислити заздалегідь, одразу за модулом P, і використовувати як готову константу, так? Тобто, фактично, у вас корені будуть А в степені К плюс 1, плюс-мінус. В деяких випадках треба ще на ось цю константу домножити. Ну, бачите, тут же алгоритм обчислення стає не таким красивим, так? Ну, порівняння з тим випадком, взагалі кажучи. Тобто тут є умови, їх треба перевіряти. Тут якісь додаткові обчислення, так? Але, ну, це ще не так страшно. Бо є на третій випадок. Коли P дорівнює 8K плюс 1. От. Ну, що тут можна сказати? Чому дорівнює P мінус 1? Страшно,
От, відповідно, ви маєте умову розв'язаності, що А в степені 4К дорівнює одиниці за модулем P. І тут, взагалі кажучи, треба буде щонайменше двічі добувати квадратний корінь. Так? Причому на першому етапі вам може з'явитись мінус одиниці, і ще треба буде домножувати на якийсь квадратичний лишок в степені 4К, щоб мінус одиницю перетворювати на одиницю, і тільки після цього здобувати квадратний корінь. Так? От. Третя неприємність. Ну, ми не знаємо якогось гарантованого квадратичного лишка за такими модулями. А за такими модулями тут двійка гарантований квадратичний лишок. За будь-яким модулом буде 8К плюс 5. А для модулів 8К плюс 1 двійка гарантований квадратичний лишок. Тому, і тут що починається? Значить, перше, треба знайти квадратичний лишок B. Так? Ну і відповідно, B в степені 4К це буде мінус одиниця за модулом B. Як шукати квадратичний лишок? Ну, насправді, випадковим пошуком. Це найкраще наразі. Чому? Ну, ми знаємо, що у вас серед усіх чисел за модулом P є половина лишків, половина нелишків. Так? Згенерували випадкове число, вчислили символ лежанка. Якщо лишок, ну, згенерували наступне число. І так будемо генерувати доти, доки не знайдемо нелишок. Так? У вас ймовірність, що ви на першому кроці не знайдете нелишок, буде одна друга, так? Що за два кроки не знайдете, одна четверта, за три кроки, одна восьма і так далі. Ну і в середньому вам знадобиться лише два запуски цієї системи, ну, цього алгоритму, щоб знайти один квадратичний нелишок. От. А там з ймовірністю 99%, ну щось на кшталт 6 запусків. Таке. От. Ну, на практиці так роблять, насправді, тобто, беруть випадкові числа, перебирають, знаходять якісь квадратичні лишки. Так, нам би хотіли, щоб це число B було малесеньке, щоб обчислювати краще, так? Але, ну, тоді ми порушуємо випадковість, тоді ви з ймовірністю 1/2 можете знаходити ці лишки, ці лишки, от, а це, ну, може погано для вас завершитись. От. Але що приємно, нам це B для кожного P потрібно одне. Тому можна його заздалегідь обчислювати. До того, як ви обчислюєте коротко. Так? І B в степені 4K, воно невідомо, так? Так, ну все. От B можна знайти заздалегідь і все. Більше тут нічого зоптимізувати не можна. Далі що ми робимо? Ось це число 4K. Ми виносимо з нього усі двійки. Ну, тобто ми його записуємо в вигляді 2 в степені s помножити на d, де d не пар. І наша задача – дійти до a в степені d. А для цього треба s разів відняти, ну, відняти, здобути квадратний корінь. Чи як воно українською? Здобути, так. О, ну і починаємо. У вас a в степені, ну, 2 в степені s на d – це одиниця. Так, ну, бо це 4К, це умова розв'язаності. Здобуваємо квадратний корінь. Тут буде випадок, коли А в степені 2 в степені n-1, де дорівнює одиниці. Все добре, можна далі здобувати корінь. Так? Але ж може стати, що тут буде А в степені 2 в степені n-1 на d, дорівнює мінус одиниці. Тоді множимо це число на B в степені 4К. І буде а в степені 2 в степені s мінус 1 d, а тут b в степені 4k, і це одиниця. От, відповідно, тут починаємо. Буде а в степені 2 в степені s мінус 2 на d. Якщо одиниця, все добре, можна далі здобувати корінь. Якщо мінус одиниця, то знову можемо на b в степені 4k, так? І а в степені 2 в степені s мінус s мінус 2, звісно, так. D. А тут буде B в степені 4K. Це буде плюс одиниця.
Ну і тут так само два випадки, якщо ви з цього здобудете корінь і буде одиниця, все добре. Якщо мінус одиниця, знову можемо набрати. От. Ну, не дивно, що, ну, очевидно, що не всі випадки одночасно у вас виконуються, так? То вам не все дерево треба розглядати, ви оцю на цьому дереві робите, так? Але що неприємно, треба чесно обчислювати кожен рівень, так? Ви не можете одразу перескочити до А в степені Д, тому що хто його знає, що тут буде посередині, так? У вас мінус одиниця не обов'язково навіть теоретично лише. Хоча ні, тут обов'язково. Мінус одна була певне число, відповідно, мінус одниця буде квадратичним лишком. Але які там будуть корені, лахи вибіг. От. От. Ну і врешті-решт. Мабуть, треба сюди вже переходити. Це ми багатими випадками з постійним домноженням на b в степені 4k. А у вас вийде, що а в степені d помножене на b в степені 2t, де t от підібране за рахунок усіх цих множень, так, буде дорівнювати одиниці за модулом t. Ось. І тоді, якщо ліву і праву частину домножити на а, так, то у нас буде x квадрат, це буде а в степені d плюс 1, на b в степені 2t, і це буде a за модулом b. А оскільки d не парне число, то d плюс 1 парне число. Ну і відповідно корінь буде плюс-мінус a в степені d плюс 1 навпіл, b в степені t за модулом b. От. Ніхто не любить випадок 8k плюс 1. Всі його ненавидять. По-перше, тому що треба шукати на очевидний квадратичний лишок. По-друге, що тут неочікувана кількість обчислень може бути. То вам може пощастити, ви просто оці ці корені віднімаєте, у вас одиничку. Так? А може не пощастити і навпаки, на кожному кроці треба ще домножувати. Але цей алгоритм можна, ну, запрограмувати таким чином, що насправді множень вам не так, щоб дуже багата кількість була потрібна. Вам лише треба моніторити степінь А і треба моніторити степінь Б. Так? От. Але, ну, постійні піднесення до степені тут все одно будуть. Так? Степені Б, скажімо, можна передобчислити, знов таки, якщо ви його знаєте. От. А от за степенями А такого не бувало. От. Ну, і... от. Але, ну, тут хоча б зрозуміла схема, як вона працює. От, існує більш ефективний алгоритм обчислення коренів за таким модулем. Це так званий алгоритм Тоннелі-Шенкса. Він з чого починає? Він починає з цього кінця. Він починає з а в степені d плюс 1 навпіл, як потенційного кандидата розв'язки. А потім до нього підганяє доданочки, які дозволять перетворити його на правильний корінь. З теоретичної точки зору складність у нього майже така сама, як у цього, ну, несхідного алгоритму. Так? Ну, то нарішається він несхідний, відповідно. Але за рахунок того, що тут у вас буде а в степені величезна степінь, так? Ну, а в степені d плюс 1 навпіл – це степінь поменше, так? Тобто, суто практично, він працює швидше, тому що числа коротші. От. Я б його вам розповів в деталях, але, ну, мінус 4 лекції, ну, я не встигаю. Тому просто знайте, що він такий існує, але він не такий, щоб очевидний. Ну, тобто, алгоритм сам просто програмуєте, він працює. А чому він так працює? Це, ну, потребує, ну, так, з півгодинки лекції. Там три допоміжні леми, які, ну, допомагають зрозуміти, чому він працює правильно. От. І коли-небудь, коли в мене буде багато вільного часу, я вам його також розповіжу. Так. А так, зрозуміло вам, як обчислюється корінь. Ну, так. Є приємний випадок, не такий приємний випадок, і дуже неприємний. Чи там матанець? А, от любое или число? А.
ми можемо от в такому от віді 8. Ну, диви, 4К плюс 3 – пів дошки, 8К плюс 5 – одна дошка, 8К плюс 1 – дві дошки з багатокрапочками. От що нам? Це от... Насчет от такого ось без... Ну, це не лише. А це критерій Ойлера. Ну, це B в степені P мінус 1 нахто. Якщо B не лише, то B в степені P мінус 1 нахто, це мінус 1. І нам спеціально потрібно B в парній степені, причому парна степень повинна бути вдвічі більша за поточну степень А, щонайменше. Щоб можна було потім віднімати. Ну, віднімати все це. Здобувати корінь. А мінус 1, щоб гасити ось ці мінус 1, які виникають тут, коли ми корені роздобуваємо з А. Так. Насправді той алгоритм, який я описав для випадку 8К плюс 1, він універсальний, він для довільного модуля P працює. Просто для модуля 4К плюс 3 він завершується не з цього. А для модуля 8К плюс 5, ну там два кроки треба зробити, так? От. А для 8К плюс 1 потенційно воно може робити тут багато кроків, тому що 4К, а К в свою чергу може ділитись на довільний степінь двійки. К дорівнює 256. Та-дам! У вас скільки? 8 плюс 2? 10 рівнів цього дерева. Кожен рівень треба пройти. Не підтримано. От. Ну, якось так. Ну, я сподіваюся, що воно вам зараз буде більш-менш зрозуміло. От, а потім наступного року Людмила Васильівна з вас це вижме, а потім Людмила Олексіївна з вас це вижме, і я ще буду. От. Ну, це важливі речі, тому що ну, наразі серед класичних асиметричних криптосистем, їх три, власне, це RSI, Гамаль і Рабін. Лише у системи Рабіна є формальна доведеність кількості, а вона побудована саме на здобуванні коренів за модулом. Там фактично, ну там модуль не простий, там модуль буде P на Q, P на Q2 простих різних числа. От. Там доведено, що якщо ви вмієте здобувати корені за таким модулем, то ви можете N розкласти на множники ефективно. От. Ну і навпаки, якщо ви вмієте N розкласти на множники, то відповідно ви корені вмієте здобувати. От. А для RSI, для Гамаля там нема таких доведень, там це відкрита проблема. Тобто RSI будується на складності розкладання N на множники, так? А Ельгамаль на складності обчислення дискретних логарифмів. Тобто розв'язування рівнянь А в степені Х дорівнює B за модулом M. Ну, чи так там просто. От. І, тобто, ну, всі розуміють, що якщо ці дві базові задачі з теорії складності вони будуть розв'язані, так, то і поламаються ці системи. Але не доведено, що якщо ці системи поламаються, то ці дві глобальні задачі також будуть розв'язані. Можливо, ці криптосистеми ламаються швидше і ефективніше, ніж от просто розкладати число на множини. От. Ну от якось так. Так і живе. Добре, тоді на сьогодні все. Дякую. Вимикай.